57-річна Лідія Дробіна не стримує сліз. 25 лютого жінка втекла від обстрілів з Василькова, що на Київщині, до Вінниці. Їхала, розповідає, автостопом. Тут її тимчасово прихистили друзі. У міський центр надання гуманітарної допомоги прийшла, каже, по речі першої необхідності. Дали мені продуктовий набір. Все, що треба, і хліб, і макарони, і от із одежі там дещо здали. У міському центрі надання гуманітарної допомоги є всі товари першої необхідності. Серед них, зокрема, цукор, картопля, консервація, макарони, крупи, олія, засоби гігієни та підгузки для малюків, каже волонтерка Олена Гелетко. Чоловічі окремо, жіночі окремо, взуття, дитяче по роках, до року, до трьох, до шести і так далі. Да, все порозкладали, продукти приносять, фасуємо. Також, бо сахар привезли в мішках, то треба його пофасувати, щоб всім вистачило. Засоби гігієни, да, зубні пасти, щітки, шампуні, мило. Все це в нас поки що є. Таку допомогу отримати можуть лише внутрішньо переміщені особи. Це люди, які змушені були покинути власний дім через війну. Для цього потрібно стати на облік у департаменті соціальної політики міськради, пояснює заступниця директора Наталя Паламарчук. Для того, аби отримати набір, обов'язково потрібно зареєструватися в наших прозорих офісах за адресами Космонавтів 30, та Замостянська, 7. Після того, коли люди отримують довідку, що вони є внутрішньо переміщеними особами, вони звертаються за телефонами гарячої лінії і вже силами Департаменту соціальної політики формуються ті пакети, такі, скажімо, першої необхідності. Сьогодні допомогу у центрі отримали 16 внутрішньо переміщених осіб, каже Паламарчук. Пакунки видають щодня з 11 до 16 години. Наразі в прозорих офісах Вінниці зареєструвалися понад 1000 людей, аби отримати довідки внутрішньопереміщених осіб. Усі вони планують залишитися у Вінниці. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.